Таке краса, така краса відкрилась нам тут. Просто надзвичайно. Весна йде, красу несе, а в цій красі радіє все. Весна ваш місяцький гарний, йде, красу несе. Краса, так. А в цій красі радіє все. Жити хочу, я люблю, маму не лай, доню свою. Жити хочу, я люблю, маму не лай, доню свою.